Всім привіт, друзі! Дуже радий бачити вас на моєму каналі. І сьогодні я хотів би вам розповісти про те, які будуть зарплати в 2020 році для українців на території Польщі. Декілька місяців тому польський сейм, тобто польський уряд, так, прийняв закон про те, що працівник буде діставати на руки не менше як 17 злотих брутто. Тобто 17 злотих брутто – це буде мінімальна зарплата для всіх, хто працює на території Польщі. Ну, в нетто, якщо ми говоримо за погодинну ставку, то це буде близько 12 злотих 70 грош на годину. Так, можливо, може бути на декілька грош менше, або ж на декілька грош більше, залежно, як рахуватиме працедавець, в якому калькуляторі. Так? Щодо умови праці, за відпрацьованих 160 годин, тобто повний етат на умові праці, це буде виходити близько 2200 злотих нетто, тобто на руки, за 160 годин відпрацьованих, тобто без надгодин. Ну і на що ж це впливає? Так як в кожній країні зі зростанням заробітних плат зростають якісь ціни на щось. Так? Конкретно зараз уже польський уряд прийняв закон про збільшення цін на акцизи, тобто на тютюнові вироби і на алкогольні вироби. Алкоголь, наприклад, візьмемо до прикладу 0,5 горілки, вона зросте на 1,5 злотих в ціні. Якщо ми говоримо про пачку сигарет, то вони зростуть в ціні на злотий, злотий 5 грош, злотий 6 грош. Приблизно в таких рамках. Також суми різняться, наприклад, на тютюн на вагу, він буде близько 15 злотих підросте в ціні. Також на електронні сигарети. Акциз до 1 червня 2020 року поки що залишається нульовим. Але на ці замінники етилові, так, які там по скільки міліграм, також ціна зросте суттєво, близько 15 злотих. Це є велика різниця. Щодо вин, то там будуть незначні підвищення. На пиво, наприклад, 4-5 грош. Тобто на пушку пива 4-5 грош. Це є незначні такі підвищення, але якщо ми беремо для підприємців, це вже буде значно дорожче так виглядати. І це все зроблено для того, щоб компенсувати це підвищення в зарплатах з 2020 року. Тобто Європа, європейський уряд не дає можливості Польщі просто так піднімати зарплату. Та в принципі, як і будь-якій країні, якщо він дає вимоги, то обов'язково буде на щось підніматися ціна. А щодо мінімальної зарплати, то ви вже знаєте, на яку зарплату погоджуватись, а на яку не погоджуватись. Я багато вам не розповідаю про мінімальну зарплату, тому що це вже не новина. Декілька місяців, як я вже сказав, вийшов цей закон в Польщі, так? Я думаю, ви вже повністю про це знаєте. Що це пов'язано з тим, що Німеччина хотіла відкрити ринок праці з 1 січня 2020 року, але вже перенесли на березень, і невідомо, чи він ще відкриється. Ну і, в принципі, будемо дивитися за новинами, за змінами в законах, і я вас буду повідомляти, як тільки щось дізнається. Бо для мене, чесно, алкоголь і тютюн – це є близька річ, тому що я палю кожного дня і алкоголь споживаю з друзями. І для мене навіть будь-яке підвищення цін це вже спонукає до того, щоб я довше затримався на роботі, щоб компенсувати ці витрати. Ну що ж, друзі, якщо у вас будуть виникати якісь додаткові питання, прошу писати їх в коментарях. Також не забувайте лайкати це відео, ставити колокольчик для того, щоб отримувати сповіщення про нові мої відео. І підписуйтесь на канал та діліться з друзями цими відео. Якщо ми будемо ділитися такою інформацією з більшістю осіб, всі будуть в курсі і всі будуть знати про все, що твориться за кордоном, а саме в Польщі, де я і проживаю. Ну що ж, побачимось до наступного відео.